Живе Білорусь! Білоруси і українці разом святкуємо сьогодні білоруське національне свято, яке носить назву День волі. Я демонструю, що Україна підтримує волю і свободу білоруського народу, своїх друзів. Крок за кроком будемо звільняти Україну, а потім допоможемо і білорусам. А звільняти від кого і від чого? Звільняти? Звільняти від внутрішнього ворога. Від тих, хто заважає нам вільно жити. Хто позбавив народ його прав і свободи. Хто зробив кріпаками українців на своїй землі. Хто продає все. І батьківщину, і права, і все продає за гроші. Хто зробив в'язнями патріотів і злочинців. А злочинців відпускає і присвоює, ще піднімає у званні. Тих, хто вбивав тут Небесну Сотню на Майдані, тих, хто зараз охороняє і воює за нашу волю і незалежність на Сході. І патріотів, які намагаються щось змінити в цій країні. Тому ми будемо підтримувати Білорусію, білоруси будуть підтримувати нас, будемо єднатися і змінювати країну. Шановне господарство, сьогодні ми зібралися тут, у місті Києві, 25 лютого 2016 року, для того, щоб відсвяткувати білоруське національне свято, яке носить назву День волі. День волі – це свято, яке ми, білоруси, святкуємо кожен рік, незалежно від того, де ми знаходимося, будь-то в своїй державі, незалежній державі сьогодні, будь-то за межами своєї родини. Ми збираємося і разом його святкуємо. День волі – це свято, коли 25 лютого 1918 року третій уставною грамотою Білоруська Народна Республіка об'явила себе незалежною державою, незалежною від усіх імперій, незалежною від Російської імперії, незалежною від Германської імперії. І тому це для нас свято дуже важливе. Тому що ми, білоруси, в 20-му році, нарешті, після довгих років окупації Російської імперії, сказали своє гордое слово, що ми є, що Білорусь є, що Білорусь живе. І тому живе Білорусь! Живе! Вперше бої на вулиці Грушевська і перші смерті. Смерті Сергія Негаяна і наша Міша Жизневська. Ця смерть ще більше поєднала наші народи. Еще ближе мы стали один до одного, потому что Миша загинул за годность, за волю Украины. И он знал, что Украина станет вольной, демократичной европейской державой. И, конечно же, этот процесс пошел бы, то белорусы другого шляху так само не мают, некий силы и урок. 15 снежня – это година разгона площади Гуменского. Потом стяг пропал на официозный день независимости Беларуси, 3 липня. И такая ситуация повторяется уже что год, але не глядячи ни на что, наш белорусский, национальный, заправный, первый обновленный стяг, за что ты будешь лунать над местом, где начинать Жизневский. А так само побольше им будет за что ты висеть украинский стяг. За какие стихи Михась отдал свое життё? Бел-червоно-белый стяг – это символ воли, символ незалежности, символ борьбы. Это наши традиции, нашу славную историю, нашу волю, как и не добывался. И еще бел-червоно-белый стяг был принят державным стягом Белорусской Народной Республики, день, который сегодня мы святкуем. И герб погоня. Поэтому он нам вельми дорогий. И кольки за незалежность Беларуси и славных сынов под этим стягом загинуло. Над Белорусей тихо и ветло росы промене свое. Тут на месте, где загинул наш Жизневский, который стал героем Украины, героем Беларуси, который жил, живее и будет жить в наших сердцах.
наших наших душах, в наших учинках. И Україна, яка стала для нас білорусів, не останньою країною, а самою рідною країною після нашої родини. Синів ліс бігут, темніє, но в чарівній лісній глушині проявчався кудись, як завія, як пригожий на білим коні. Волі та свободи зараз в Білорусі, так само і в Україні, дуже не вистачає. Зараз у нас влада, так як і в Білорусі, так як і в Україні, судить патріотів. У Білорусі проти тих, хто воювали на Сході, відкриваються кримінальні справи. Я вважаю, що ці режими мають впасти, та у владі мають бути патріоти та націоналісти. Сегодня день воли Беларуси, который празднуется всеми белорусами во всем мире. Я так думаю. Ну и была возможность встретиться с друзьями на этот день и почтить память Жизневского, погибшего белоруса, за свободу и независимость Украины, за ту свободу, за которую мы сражаемся здесь, за ту свободу, в которую мы верим, и ту надежду, которую мы пытаемся защитить. Как вы думаете, украинский и белорусский народ переможет разом? Я думаю, да. Думаю, переможет разом. И только так. Живи Беларусь! Ты сам отдай историю Беларуси? Забитый был Вячеслав Чорновіл передусім менавіта за гэта. Тому аналогічний процес відбувся в Росії. В Росії та партія не повстала просто тоді, так само, християнські демократи. Але там відбулася катастрофа і загинув створальник той партії, а в Україні загинув Чорновіл. Ось ці три речі, які я згадав на самому початку нашої зустрічі, це гідність, це солідарність і це відповідальність. Це те, про що нам варто пам'ятати, і те, до чого нам варто прагнути. Міхал Жизневський, до могили якого ми підходили, до пам'ятника якого ми підходили, він менавіта був годним чоловіком, був рицарем. Так само, так само.